На подвір'ї асфальтного заводу підприємства «Весташляхбуд» знову кипить робота. Запуск обладнання цьогоріч відбувся небувало пізно. Проте на підприємстві налаштовані надолужити згаяний час. На сьогодні тут уже є тижневий запас бітуму, завезений із Щебінь. Матеріалів, кажуть фахівці, вже зараз вистачить на інтенсивну роботу до кінця червня. Зараз ми запустили один завод, производительністю порядка 60 тонн в час ми можемо давати. І коли будуть початі роботи з використанням асфальтоукладчика, ми підключимо і другий асфальтний завод, зможемо давати більше асфальту. Тобто зараз будемо виходити на нормальні производственні мощності. Причини спізнення із запуском заводу об'єктивні, каже міський голова. Юрій Вілкул зранку приїхав на підприємство, аби особисто впевнитись, матеріал для наведення порядку на дорогах є. Такого никогда не было, чтобы мы так поздно начинали работать. Но несмотря на то, что казначейство не работает, не перечисляет бюджетные деньги, мы нашли возможность для того, чтобы и в микрорайонах наших, и на центральных дорогах навести порядок с асфальтным покрытием. Поэтому я беру под личный контроль, ежедневный контроль работу на наших дорогах, в районах и, безусловно, внутриквартальных дорогах. И для того, чтобы мы наверстали упущенное с начала года. Ремонтуватимуться дороги по всьому місту. Насамперед ті, що визначені у відповідних розділах угод про соціальне партнерство. Приділено значну увагу, в першу чергу, вулицям та дорогам, які мають максимальне навантаження сьогодні експлуатації. Це центральні вулиці, ямково-фрезерний ремонт. Також приділено буде увагу внутрішньоквартальним дорогам, особливу увагу. В цілому роботи починають проводитися в усіх районах міста, абсолютно в усіх районах міста, і будуть тривати до тих пір, поки ті обсяги робіт і ті види робіт, які закладені в договорах соціального партнерства між виконкомом та промисловим підприємством, будуть виконані 100%. За словами Олександра Катриченка, на користь якості асфальту свідчать дороги, які вже ремонтувались у попередні сезони. Після зими вони в задовільному стані. Сьогодні ми проаналізували по всьому місту суму коштів, яку необхідно сьогодні передбачити та виконати на усунення ямковості саме на центральних дорогах і на дорогах з максимально інтенсивним рухом пасажирського транспорту та громадського. Сьогодні не більше, ніж півмільйона гривень. Це ті дороги, на яких раніше проводилися ремонтні роботи. Якщо порівнювати минулі роки, ви пам'ятаєте, тільки починається весна, кількість ям просто огромная. Сейчас у нас шестой месяц на дворе, то есть и сказать, что катастрофа на дорогах, нет. То есть видно наш результат работы за прошлые года, что дороги зиму, скажем, перезимовали нормально. Прямо з-під бункера асфальтно-бетонної установки перші машини з асфальтом рушили на Дніпропетровське шосе. Тут на в'їзді до Кривого Рогу, на радість водіям, дорога вже змінює вигляд. Сьогодні от ця третя машина прийшла. Ну и в дальнейшем еще дальше будут приходить машины. Это, конечно, очень хорошо, то, что для города это одна сторона, и для водителя это очень даже хорошо и прекрасно. Наконец-то у нас будут прекрасные, хорошие дороги. Раді сьогоднішнім сусідам на воротях міста і чергові блокпосту Кривий Ріг. Ями тут вибоїни, вони не давали гарного лиця місту. І те, що зараз проводиться, благодаря роботникам «Весташляхбуду» і також руководству міста, яке знайшло гроші для того, щоб в'їзд в місто, ямочні дороги, ремонти були зроблені. Наконець-то ми наші дороги улучшимо. Водитель не буде, як говориться, ругатися, да? Що ями великі. Ми довольні тим, що ми почали працювати. Тому що це наша зарплата, це наш доход, це благоустройство нашого міста, ну, це для нас дуже важливо. Заводи з виробництва асфальту працюватиме увесь сезон. Доки дозволятиме погода, ремонтуватимуться в місті і дороги.